як ви бачите, мене звати Андрій. Сьогодні в нас презентація на тему .NET Core в Linux Environment. Як ви бачите, примітка версія 2. Чому саме так? Справа в тому, що схожу презентацію з такою самою назвою декілька тижнів тому я демонстрував в DevOps Community компанії SoftServe. І на тамтій презентації це виглядало як демонстрація можливостей, що Microsoft і Linux тепер сумісні, а зараз цю презентацію я розказую вам для того, щоб показати свій світогляд, свою частину роботи, свою частину знань в тому плані. Отже, декілька слів про мене. Я DevOps-інженір Linux-теку в компанії SoftServe, middle рівня, вже більше ніж півтора року. Історично так склалося, що я цікавлюсь Microsoft-продуктами, такими як Visual Studio for Team Services, Azure, деплой різноманітних компонентів, використання баз даних тощо. Ну, сталося само по собі і продовжую використовувати цей свій досвід і поглиблювати його в своїй роботі. Сьогодні ми поговоримо про наступні речі. Невеликий introduction, порівняння NetCore з NetFramework, розкажу, як .NET Core інсталюється в Linux, які надаються можливості, як відбувається build, deploy, розкажемо про типи деплою, а також частково торкнемося такої теми, як контейнери в Linux, тобто Docker. В кінці буде невеличке демо і поговоримо про тулсет, який я використав. Отже, я думаю, що всі ви бачили цей слайд. Декілька років тому компанія Microsoft показала цей слайд на одній з своїх презентацій, анонсувавши в той момент вихід Linux віртуальних машин в їхній Cloud Azure. На мою думку, що за цим слайдом міститься дуже багато змін в компанії Microsoft, оскільки крім створення Linux машин в Azure, в той самий час приблизно з'явились такі продукти, як Microsoft SQL Server Express, TFS Server Express, також Visual Studio Community Edition, які стали безкоштовними і які, що з боку Microsoft є доволі неочікувано. Також Microsoft почала викладати свої сорси на GitHub деяких продуктів некомерційних, і таким чином, стаючи ближче до розробників, до людей, які є її клієнтами, а також партнерами. Отже, .NET Core. Я думаю, вам відомо, що це відносно новий фреймворк від компанії Microsoft, який був випущений декілька років тому. На сьогодні вже є версія 2.1, поки що в прев'ю, але очікується, що вона буде в релізному стані. І з появою .NET Core весь стек технологій з компанії Microsoft розділився на три такі галузі. Це .NET Framework, старий фреймворк, який використовувався для написання будь-яких аплікацій для Windows, як серверних, так і клієнтських. З'явився .NET Core, який використовується для написання веб-аплікацій, а також різноманітних консольних аплікацій. Переваги цього фреймворку в тому, що він надає можливість запуску своїх аплікацій як під Linux, так під Windows, а також під OS X, тобто під Mac'ами. Також Xamarin – це фреймворк для написання аплікацій для мобільних телефонів, причому кросплатформний, тобто надається можливість компіляції коду як під iOS, так під Android, так і під Windows Mobile. І .NET Standard Library, вона також з'явилася разом з .NET Core. Це є набір бібліотек, які можна використовувати в будь-якому з технологій, які тут зазначені. Тобто вони дещо узагальнили стек своїх продуктів для того, щоб не девелопити декілька бранчів. .NET Core. Як його все ж таки заінсталити в операційній системі Linux? Заінсталити його дуже просто. Для цього використовується
пакет-менеджери, такі як apt-apt або для Ubuntu, для Debian, або такі як yum для CentOS Red Hat. Microsoft створює свій репозиторій, завантаження відбувається безкоштовно, швидко, все встановлюється звідти. От з допомогою цієї команди зазначено, це от для прикладу в CentOS. Також можливо завантажити пакет безпосередньо з сайту Microsoft і встановити його. Це виглядає так, ніби ви встановлюєте завантажену з інтернету MSI інсталятор, це вам для порівняння з Windows. Також є можливість використовувати інсталяцію за допомогою скрипта. Цей скрипт можна завантажити з сайту Microsoft. Він автоматично розпізнає, яка у вас операційна система, здійснює всі необхідні налаштування і встановлення. Знизу в цьому блоці показано вивід. Показано список, перелік .NET пакетів, які були встановлені на моїй тестовій операційній системі, яку я використав для демонстрації сьогоднішнього демо. Тобто ви бачите, що встановлений runtime, встановлений software development kit, а також різноманітні хостфікси і 2.1 preview у нас встановлюються автоматично. Що ми можемо робити за допомогою .NET Software Development Kit в середовищі Linux? Майже абсолютно все те, що ви можете робити за допомогою Visual Studio. Єдине, що інтерфейс є консольний. Або ж, якщо у вас є відео, то в такому випадку ви можете, якщо у вас встановлена ваша операційна система Linux з використанням X, тобто KDE або GNOME, ви можете встановити. Зараз ви можете встановити Visual Studio Code. Він є портований на Linux і використовувати його для програмування. Отже, можна створювати проекти, можна білдувати проекти, ранити тести, завантажувати Node.js-залежності, додавати, міняти, перевіряти, тобто безпосередньо публікацію, тобто все те, що ви маєте можливість робити з-під Visual Studio, все те ви, або більшість того, принаймні необхідні фічі, ви маєте можливість використовувати безпосередньо з консолі Linux. Ось так виглядає в консолі Linux меню .NET New. Тобто ми маємо можливість створити будь-який з наданих проєктів, використовуючи їхнє коротке ім'я, тобто консольну аплікацію, бібліотеку, тести, різноманітні ASP.NET проекти, тобто підтримка Angular, React, MVP, API проекти. Тобто це все є можливість використовувати, створювати. Для аналогу це те саме, що ви бачите в Visual Studio, створюючи новий проект і вибравши там .NET Core. Тобто все, що є тут, все так само можна створити в Linux і використовувати і білдити. Як же ж нам зробити білд нашої аплікації? Тобто це є команда .NET Build, яка надає можливість компіляції ваших або ж загалом source коду, використовуючи різноманітні ключі. Зазвичай можна ранити без ключів, і в такому випадку буде збілджений дебаг, буде збільжений дебаг, без який раниться з використанням рантайма. Ми про це поговоримо дещо пізніше. Можна також вказати директорію, в яку необхідно зробити білд. І загалом це все є дуже гнучке. Якщо є декілька проєктів, можна вказати якийсь конкретний проєкт, як в одному солюшені. Можна білдити цілком весь солюшен. Тобто це все абсолютно доступно і працює. Поговоримо щодо деплою. Деплой в .NET запускається за допомогою команди Publish. Так само, як з Visual Studio, аналогом є і команда .NET Publish в консолі Linux. Можна вказати конфігурацію, тобто це є реліз або дебаг, або та, яка у вас налаштована. Вказати фреймворк, який буде використовуватися, якщо це підтримується source-кодом. Вказати так само, куди буде здійснено output, тобто куди будуть покладені скомпільовані бібліотеки. Сфорсувати режим помилок. Також ви бачите, є можливість здійснити deploy з допомогою self-contained або ж framework-dependent deploy.
ще прийде зараз на цей час, ми про це поговоримо. А також казати рівень аутпуту, який надається. По замовченню все стандартно, все працює по замовченню. Як я вже неодноразово просив вас наголосити, звернути вашу увагу, що існує, що .NET запровадило два варіанти деплою або ж білдування. Це є Framework Depend Deployment або ж Self-Contained Deployment. В чому ж їхня принципова різниця? Як ви бачите на малюнку з лівої сторони, Framework Depend Deployment під час використання вже готової аплікації вимагає встановлення .NET рантайму на системі, на якій ви плануєте це використовувати, тобто необхідно встановлювати додаткові пакети. Якщо ж ви вибираєте self-contained deployment, в такому випадку .NET під час білду або ж паблішу помістить вам в output директорії всі необхідні для запуску файли, незалежно від того, яку операційну систему ви виберете. Self-contained deployment вимагає вказання UI до операційної системи, на якій воно буде використовуватися. Тобто це буде або Linux, або Windows, в залежності від версії 7, 8, 10, архітектуру. Також це може бути OS X. В такому випадку .NET підготує всі необхідні файли, вам необхідно їх буде просто якимось чином скопіювати або ж запакувати в пакет і розгорнути на системі, в якій ви будете це використовувати. Це не дає особливі переваги, оскільки в такому випадку Ops-інженер, який встановлює на системі, на production environment вашу аплікацію, він не потребує встановлення додаткових пакетів, тобто не станеться конфлікту версій, як це зазвичай буває. Коли програміст використовує одну версію, опс-інженер використовує іншу версію. Також це є зменшення витрат на деплой, оскільки в такому випадку не потрібно встановлювати нові пакети, не потрібно відслідковувати версії. Це є заощадження часу, це є заощадження коштей, що в подальшому можна суттєво використати. Зараз ми розглянемо два приклади, які я навів в демонстрації. Так, ви зараз бачите, що сайт наш недоступний. Буде здійснено деплой MVC з екземплу Visual Studio. Є налаштований Jenkins, який витягує сорси з TFS-сервера. TFS-сервер розміщений в клауді Visual Studio for Team Services, як ви бачите. Введені креди і використовуються такі от команди для білдування. Вам добре видно, можливо, збільшити екран? Тобто, не, видно хорошо. Тобто, що відбувається? Перехід в папку з проектом, видалення попереднього білда, як ви розумієте, ця джоба була створена на швидку руч. І відбувається безпосередньо публікація проекту. Ми вибираємо Configuration Release і output папка temp, папка fdd. Давайте запустимо білд. Загалом .NET інтегрується з усіма існуючими на поточний момент DevOps-тулами, такими як Jenkins, як TeamCity, можливо використання якихось онлайн-засобів. Я думаю, всі ви знаєте про Visual Studio Online, який надає нам можливість використовувати їхнього білд-агента. Також я зауважив, що віднедавно Visual Studio Online почала надавати можливість використання Linux-агента. Раніше був тільки Windows, зараз є можливість вибрати Linux або Windows. Тобто Microsoft впевнено рухає в сторону Linux. Вона зрозуміла, можливо, деякі свої помилки або ж деякі свої переваги в цьому. Отже, як ви бачите, білд відбувся дуже швидко. Можливо, це є звичайна консоль, тому що це є звичайний екземпл. Проте тут немає якихось додаткових великих залежностей. Проте в нас є збілджений MVC демо наш проект. Давайте переглянемо, що ми отримали на виході. Відкриємо консоль. Секунду. Я відключився від двох моніторів. Ноутбук ще пам'ятаю, що я використовував два. Отже, зараз ми зайдемо на цю машинку. Все працює на локальній віртуальній машині.
яка була розгорнута в віртуалбоксі. В нас тут стоїть CentOS. CentOS Release, я збільшу дещо шрифт, версія 7.4. Отже, перейдемо в каталог. TMP, в нас був FDD. От файли, які ми отримали. Тобто ви бачите бібліотеку, яка є основною цього проєкту, яка використовується для запуску. Ми маємо можливість запустити її безпосередньо звідси з використанням .NET. Тобто ви бачите, що зараз прослуховується localhost, 5000 порт. Якщо ми відкриємо ще одну консоль. Так, якщо ми відкриємо ще одну консоль. І перевіримо цю адресу. Ми бачимо, що є от наш сайт, просто без малюнків, та? Є сам текст, як в будь-якій веб-сторінці. Також ми припинили використання цієї аплікації. Також зараз ми знаходячись в цьому каталогі, був створений докер-файл. Що таке докер? Докер надає нам можливість. Це є віртуалізація на рівні операційної системи, і Docker надає нам можливість розгортати на одній машинці декілька іміджів різноманітних систем, тобто він є незалежний від системи. Ми можемо під Windows запускати Linux, наскільки я пам'ятаю, також надається можливість використовувати під Linux запускати версії різноманітних систем, такі як Ubuntu, або ж CentOS, Red Hat, тещо. Причому це все відбувається дуже швидко. Побудова нового контейнера не займає багато часу. Все відбувається буквально на очах, в секунді часу. Зараз я вам це все покажу. І контейнери створені для того, щоб не засмічувати систему під час використання, або ж під час деплою різноманітних систем. Різноманітних програм, перепрошую, надається можливість швидко вбивати, а також створювати нові контейнери, існують засоби для кластеризації. Отже, для того, щоб створити докер, нам необхідно створити докер файл. От це є докер файл, який в нас використав в цьому випадку. Що ми бачимо? У нас є, ми на основі іміджу, який був наданий Microsoft ASP.NET Core версії 2, будуємо свій докер імідж. Викидуємо назовні 5000 порт, тобто це є порт нашої аплікації. Для самого .NET ми вказуємо, що ми використовуємо, що нам необхідно виставити 5000 порт на всі інтерфейси, які в нас є, скопіювати щойно збільджений output в контейнер, позначаємо цю директорію як робочу, і для того, щоб запустити, нам необхідно використати команду .NET запустити бібліотеку MVC Demo, тобто те саме, що ми зараз з вами зробили. Отже, будуємо наш Docker Image. Наш Docker Image вже збудований. От. Тобто це є базовий, який використовувався спочатку, я його завантажив з інтернету заздалегідь, який ми вказували, і от є наш імідж. Для того, щоб його запустити, нам необхідно запустити команду Docker Run, і ми вказуємо, що ми запускаємо цей імідж, і він буде запущений в контейнері з такою назвою. Все, наш імідж запущено. Ви бачите, як це все відбувається дуже швидко. В порівнянні з віртуальними машинами це дуже швидко, навіть на потужних серверах. От це є наша аплікація, яка зараз раниться в контейнері. Як я казав, це є екземпл, який був разом з Visual Studio. Все працює дуже швидко,
дуже якісно. Також надається можливість кластеризувати за допомогою сторонніх тулзів, таких як Kubernetes, або ж використання нативних тулзів, таких як Docker Swarm, який надає можливість розгортати, описати в одному файлі всі контейнери, які ми хочемо розгортати, а також розгортати їх автоматично і в залежності від навантаження збільшувати, зменшувати їхню кількість. Якщо щось з контейнером станеться, воно його вб'є і створить новий. Це ми розгорнули, це ми говорили про Framework Dependent Deployment, тобто в нас був використаний імідж Microsoft ASP.NET Core, в якому вже був встановлений .NET, який необхідний був для запуску. Тобто в цьому випадку, як ви бачите, все відбулось дуже швидко і не потребує нічого зайвого. Давайте ми видалимо цей імідж, цей контейнер. На цей момент наш сайт вже не відповідає. Перехід між вкладками не відбувається. Все працювало безпосередньо з цього іміджа. Видаляємо цей контейнер. Видаляємо імідж, який ми створили. Зараз в нашому докері використовуються лише два імідж. Це є, не використовуються, є в наявні. Тобто Microsoft ASP.NET Core, з якого відбувався попередній білд, а також CentOS версії 7. Це є чистий CentOS. Контейнер використовується для наступної джоби. Зараз ми проговоримо про self-container deployment. У self запустимо джобу. Джоба запустилася. Доки вона раниться, розкажу. Тобто використовується цей самий репозиторій, тобто абсолютно цей самий проект. Єдина відмінність в тому, що інший каталог для деплою, а також використовується runtime, зазначено runtime Linux x64. В такому випадку всі сорти будуть вже збілдені і з використанням runtime для з використання цієї аплікації на Linux 64 архітектури. Джоба наша закінчилась, вона так само була коротенькою. Перейдемо в каталог. Щось сталося? Ні, це було, на жаль, не питання. Перейдемо в каталог, в якому ми знаходимося. Тобто, ми бачимо, у нас так само є наші сорси. Ми бачимо, що це є всі файли, які були створені. Тобто всі бібліотеки, ASP.NET Core, HTTP, всі необхідні залежності були надані локалі, оскільки вони так само існували. Також була створена бінарка, яку можливість є запускати просто з використанням всіх засобів Linux. Для цього ми зараз, для прикладу, так і запустимо, вказавши повний шлях. Ми запускаємо цю бінарку. В такому випадку нам використання .NET, як в попередньому прикладі, не знадобилося. Ми отримали той самий результат. Не отримали. Маємо якісь ексепшени. View index was not found. Можливо. Давайте ми в такому випадку спробуємо збілдити вручну. Наш проект.
Секунда часу, будь ласка. Оскільки Jenkins агент раниться на цьому самому інстансі, ми маємо можливість забрати сорси безпосередньо звідти. Видаляємо попередню папочку out, лишаємо тільки докер файл. Копіюємо наш проект. Зараз заранили білд безпосередньо в консолі. Білд відбувся. Перейдемо в директорію. Пробуємо заранити. От отримали наш сайт. Вже немає жодних ексепшенів. Також планую зараз показати, як відбувається білдування контейнера чистого CentOS 7 версії з використанням Self-Contained Deployment. Тобто зараз в цьому каталозі ми маємо все необхідне для запуску наших файлів, для запуску нашого проекту в операційній системі Linux без встановлення додаткових засобів. Копіюємо цю папку в наш каталог. В цьому каталозі у нас є наш попередній проект, який ми використали, також вихід і докер файл. Поглянемо на докер файл. Докер файл, як я казав, попередній використовується CentOS 7. Так само ми викидуємо назовні 5000 порт. .NET вказуємо, що аплікацію виставити на всі інтерфейси. Копіюємо білдені сорси, копіюємо збілдений проект, встановлюємо робочою директорією out, встановлюємо необхідні додаткові бібліотеки, які розповсюджуються не з сайту Microsoft, а з загальних репозиторіїв Linux, і вказуємо, що нам необхідно запускати. Отже, дещо довше. Але все одно це є дуже швидко. Зараз відбувається встановлення тих бібліотек, про які ми говорили. Цей процес не потребує втручання людини, тобто все можна автоматизовувати. Натискати жодних кнопок не потрібно. Читається репозиторій, відбувається безпосереднє встановлення. Налаштування репозиторій не відбулося, вони всі були превстановлені в тому базовому іміджі, який розповсюджується безкоштовно засобами інтернету, через інтернет. Отже, наш контейнер, який був тагований як MVC демо останньої версії, створений наш імідж. Поглянемо. Ми маємо наш контейнер, який був створений 17 секунд тому. Отже, запускаємо його. Він був запущений, ви бачите, як відбулося швидко.
От він працює, запущений він був 6 хвилин тому, 6 секунд тому створений 7, тобто за одну секунду відбувся запуск контейнера. Жодна віртуальна машина не стартує за одну секунду. Відкритий порт 5000, пробуємо отримати наш сайт. Ви бачите Bad Gateway, тому що встановлено Nginx. Він працює як реверс проксі. Він викидує 5000 порт на 5001. Отже, ми отримали наш сайт. Все працює. Зупинка контейнера так само відбувається дуже швидко. Все, наш контейнер зупинено. Також поговоримо щодо тулсету, який можливо використовувати разом з .NET. Як я вже казав, і в моєму прикладі був використований Team Foundation Server. Також можна використовувати Git, Visual Studio підтримує його, а також SVN або ж Subversion. SVN, на жаль, не підтримується Visual Studio, оскільки це вже є стара система контролю версій. Як CI Tool можна використовувати TFS, Jenkins, SteamCity, Visual Studio Online. Так само безпосередньо, як ви знаєте, з Visual Studio можна здійснити білд або ж пабліш вашого проєкту, якщо у вас якийсь пет-проєкт. Скажімо так, невелика або ж невелика команда. Також можливо використовувати різноманітні онлайн засоби, такі як Travis або ж такі як Bamboo. Такі надають можливість здійснити білд вашого проекту у контейнерах. В такому випадку ви зазначаєте контейнер, як це було зазначено в першому випадку, і білдування відбувається безпосередньо в ньому. Операційні системи так само, тобто можна використовувати Windows, Linux, Red Hat Family або ж Debian Family для білду, Docker, клауди, Azure, AWS, Google Cloud, все відкрито, все підтримується. Деплой безпосередньо можна робити простим копіюванням файлів, створювати RPM пакеджі, APT пакеджі для Debian Family операційних систем, Docker Image є можливість відправляти в Docker Hub і використовувати їх звідти в будь-якому місці світу, або якщо це за Docker Hub загального користування, або ж безпосередньо з розробки. Демо я вам показав. На цьому моя презентація завершена. Можливо, у вас є якісь питання, можливо, якісь пропозиції, побажання на наступний раз, можливо, є якісь теми, які б ви бажали, які були б озвучені. Учені з нашої сторони для вашого ком'юніті. Спасибо большое, Андрей, за презентацию. У кого какие есть вопросы, еще поделиться, что добавить? Пожалуйста, размьютывайтесь, говорите. Насправді дуже дякую, дуже бомбезна доповідь. Питань немає, просто подякувати. Дуже круто. Дякую, дякую, що не мовчав. Отже, нашу презентацію завершено. В такому випадку я зупиняю шарінг. Дякую всім вам за увагу. Пишіть, звертайтесь.